глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Президент України Володимир Зеленський погодився призначити народного депутата від «Слуги народу», власника ресторану «Велюр», Миколу Тищенка головою Київської міської державної адміністрації, стверджує у своєму Фейсбук. Із посиланням на джерела в офісі президента екс-нардеп Борислав Береза. Він зазначив, що це може статися після ухвалення в Раді законопроєкту про столицю. Злі язики з Банкової кажуть, що у відомого експерта з молебнів, знавця місць, де продають телятину по 20 гривень, а гречку по 12 і просто суперзірки хештег «Мононаброду» Миколи Тищенка, може розпочатися новий етап у його кар'єрі. Річ у тім, що нових кадрів у Зеленського немає, а те, що Тищенко кум глави Офісу Президента Андрія Єрмака, робить його вкрай довіреною особою, незважаючи на всі скандали та факапи. Тепер у Миколи є шанси стати тим самим новим головою КМДА після ухвалення закону про столицю, який розкритикували в Раді Європи, написав Береза. Він стверджує, що за програш «Слугою народу» місцевих виборів у Києві Тищенка вислали в Закарпаття. Там він зміг відзначитися настільки, що місцеві депутати в Закарпатській облраді підняли бунт і фактично вийшли з-під контролю ОП. А історія з контрабандою до Словаччини з України 33 кілограмів героїну, які не помітили і мовчки пропустили на закарпатській митниці, стали смачною вишенькою на торті в кар'єрі Тищенка. Адже не помітив цей героїн той, хто за це відповідає. Хто це? Із 16 липня посаду заступника начальника закарпатської митниці з питань боротьби з контрабандою у статусі ВО обіймає Олександр Костіна, який є протеже Тищенка. Загалом цей лобізм призвів до міжнародного скандалу, заявив політик. За його словами, тепер Тищенка вирішили спробувати в Києві, і Зеленський погодився призначити його головою КМДА. До речі, незрозуміло, чому в ОП тоді не хочуть перенести і саму адміністрацію до Велюру. Усе б мало гармонійний вигляд, ідіотський, як і все, що робить Зеленський із Єрмаком. Але в цьому випадку ідіотизм був би гармонійним. А сам Микола Тищенко вже почав робити перші кроки, щоб очолити КМДА. Заявив про створення УВР МФО «Київ-Діє», що стане однією із причин розповідати про те, що Миколі Київ не чужий і він ним займається. Так, вочевидь, тепер треба чекати на термінове переведення Олександра Костіни із закарпатської митниці на київську. Адже Микола зайде зі своїми кадрами, припустив Береза. Екс-нардеп вважає, що ця ситуація свідчить про проблеми влади з добором кадрів. Отже, у Зеленського вже все настільки хріново з кадрами, що він готовий призначати маргіналізованого скандального кандидата, який постійно говорить дурниці, чия головна перевага – це кумівство з Єрмаком. Якщо все так і буде, то ми матимемо новий треш та катастрофу в управлінні Києвом. Але, як каже найбільший політичний лідер сучасності, какая разниця? Адже мета ОП – це сісти на бюджети Києва та пиляти їх. А тут неважливо, хто буде обличчям, головне, щоб він був для ОП своїм. Але щось мені підказує, що це точно не сподобається киянам і лише прискорить падіння всіх рейтингів Зеленського та «Слуг». А ось у цьому вони зараз лідери, підсумував Борислав Береза. Оболонський взагалі особистість скандальна. Адже всі пам'ятають про його лимони, лайку, бійку і скандали. І от декілька днів тому Миколу Тищенка знову згадали в негативному контексті. Депутат прийшов до меморіалу Голодомору, щоб вшанувати пам'ять жертв. Здавалося б, хороший крок і все правильно, проте поки нардеп знімав відео для інстаграму, поруч стояв пенсіонер, який їв хліб з меморіалу Голодомору. Відповідне відео, на якому дідусь їсть, з'явилось в мережі. Цього ж дідуся можна помітити на кадрах, які опублікував Тищенко 27 листопада. На опублікованому Тищенком відео видно, як політик стоїть на колінах перед меморіалом. Згодом підіймається та хреститься, зліва помітно дідуся, який стоїть поруч. Згодом на кадрах, опублікованих у ЗМІ, помітно, як цей же дідусь бере та їсть хліб з меморіалу Голодомору. Наразі невідомо, чи Микола Тищенко бачив, як дідусь їсть хліб. Окрім відео, в сторіс в інстаграмі політик також опублікував фото з вшанування пам'яті.
На них нардеп ставить свічку до меморіалу. Люди не оминули інцидент увагою та запитали політика в коментарях до фото. «Ви не бачили, як дідусь їв поруч з вами? Голодомор продовжується». Цей коментар зібрав 23 вподобання від інших користувачів мережі. Деякі люди обурювались через те, що сталося. Один з користувачів написав, мовляв, краще живим, допоможіть. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.